Зараз я аналізую все, що було раніше, як я розвивалася, як я прийшла до того, що в мене є. І я зрозуміла, що я розвивалася достатньо повільно. І причина цьому перфекціонізм. Перфекціонізм – це вимога до самої себе робити ідеально або ніяк. Але річ, яку я не розуміла раніше, що ідеально не існує. Не існує нічого ідеального, я нічого не зможу зробити по тим стандартам, які я намалювала сама в себе в голові. І важливо для мене було зрозуміти, що помилки – це важливо. Помилки – це частина процесу, і це те, як ми навчаємося і здобуваємо свій досвід. Просто якщо подумати, то як розвиваються всі бізнеси? Невже ні в одного бізнесу, ні в одної людини, яка розвивалася, не зустрічала на своєму шляху фейлів або провалів? Або чогось, що йшло не по плану. Такого не буває. І виявилось, що перфекціонізм – це не моя ідея зробити щось ідеально, а це мій здоровенний страх зробити помилку. Це мій здоровенний страх провалитися і зробити щось не так. Бувало, що у вас таке, що ви сидите, прокрастинуєте і не можете почати робити якусь задачу. І з часом ця задача стає такою великою в голові, ви самі собі так придумали цю задачу, що вона здається зовсім непідйомною і такою, що навіть нема смислу її починати. Було таке? Дайте 5. І важливо тут собі признатися, що це не такі високі стандарти, які ставлю сама для себе. Це не то, до чого я тянуся, а це захисний механізм в моїй голові, який просто не хоче, щоб я зафейлилась. Перфекціонізм, він паралізує. Якщо б я подивилась на себе з минулого, як я думала раніше, то в мене зараз не було б ні одного відео на Ютубі. Я б зараз не ходила в зал, не вчила польську, не міняла нічого на роботі, не переїжджала. Я пробила просто нічого. Я постійно б обдумувала, яке ідеальне відео я могла зробити на Ютубі, і який би ідеальний мав би бути код, який я пишу, чи документ, який я маю підготувати. І чим більше ти відкладаєш цю здачу, тим більше вона стає в твоїй голові. Просто з неї стає страшно братись. Так, все, тепер розказую, що треба зробити. Головне, що треба зробити, це перший крок. Елементарно. Так, якщо у вас є якась задача, яку вам треба зробити, просто даєте собі 15 хвилин на те, щоб почати зробити перший крок. Забудьте про всю цю геніальну ідею, яка у вас є в голові, про цю здоровенну, масивну, кінцеву ціль, до якої ви йдете. Все одно. На неї все одно зараз треба розбити цю задачу на більш маленькі кусочки, які ви можете виконати прямо сьогодні. Наприклад, я ходжу в зал, але не завжди люблю туди ходити, знаєте. І я з собою домовилася, що кожен раз, коли в мене є сумніви, чи йду я сьогодні в зал, чи ні, я йду і кажу, що я там буду займатися 15 хвилин, і що я зроблю 2 вправи. Просто 2 вправи на присідання, і я йду додому, я вільна. І я йду в зал, і частіше за все я просто роблю повноцінне тренування, бо я вже в залі, можна і потренуватися. Так само з моїми відео. Якби я кожен раз думала, яке ідеальне відео я могла б зняти, в мене б не було ні одного відео зараз на Ютубі, чесне слово. Я, якщо чесно, думаю, що всі мої відео могло б бути краще. В моїй голові вони виглядають набагато краще. Інший приклад – польська. Я вчу польську уже 4 місяці. І мій репетитор каже, що вже можна було б почати говорити з носіями мови, бо у мене вже більш-менш щось виходить говорити. Але мій страх, як я буду звучати для носіїв мови, наскільки великий, що я просто не можу приступити для себе і почати говорити цією польською мовою. Хоча я в Польщі. У мене куча можливостей. 15 хвилин в день. Ось вихід. І із моїх прикладів можна зробити висновок, що перфекціонізм, він стосується всіх сфер життя. Він може торкнутися будь-чого. Роботи, стосунків, дієти, ідей, хобі, будь-чого. Скільки є можливостей в світі, щоб сказати, якщо я це не зроблю ідеально, то краще взагалі нічого не робити, правда? Правда в тому, що найскладніше в тому, щоб почати щось робити, це перестати думати, що треба почати щось робити, і просто зробити. Просто зробити цей перший маленький крок. Фізично почати щось робити. Щоб ви бачили, які в мене сценарії, коли я тільки починаю думати про свої відоси. В такі моменти я відчуваю себе як Майкл Скотт з серіалу «Офіс», коли він вирішив написати свою книжку про менеджмент. Після того, як ми почали робити перші кроки, треба все-таки з собою домовитися, що фейли будуть. Вони будуть траплятися. Це життя, без них неможливо. І класно сприймати кожен фейл, коли він трапляється, як можливість для росту. Тому що як тільки ти зробила якусь помилку, ти знаєш, як на неї реагувати, ти знаєш, як її уникнути,
можливо. І вона вже не буде здаватися тобі такою великою в голові наступного разу, коли щось подібне станеться. Кожна помилка – це досвід. Кожна помилка – це можливість навчитися чомусь новому. І це зміна мислення, коли замість того, щоб уникати чогось, ти туди глибше вникаєш, в цей момент ти ростеш над собою. Ще класна штука, яка мені допомагає трохи бути розслабленішою в плані перфекціонізму, це слухати подкасти, історії, інтерв'ю відомих людей, брендів, бізнесів, як вони розвивалися, який був в них шлях розвитку. І виявляється, що у всіх були проблеми. Не було такого бізнесу, який на папері всі домовилися, як буде все працювати, і воно так і запрацювало. Ніколи так не буває. І коли я чую про людей, про їхні проблеми, мені, знаєте, якось стає краще, наче я не одна. І хочу, щоб ви теж відчували себе не одними, тому що я була така, як ви. Я була тою людиною. До 29 років жила, нічого не робила, чекала, що мене хтось підштовхне, що хтось мені розкаже, як робити, що хтось мене надихне, чи ось зірка з неба впаде, і я почну щось робити. Ні, треба просто робити. Ще цікава думка, яку я почула в одному з інтерв'ю, це те, що всі колись були на початку. І це звучить очевидно, звісно, але для мене це було mind-blowing. І це мені повторила моя психотерапевтка. Справа в тому, що в мене були стреси на роботі, і, як виявилося, вони були пов'язані з тим, що я дуже боюсь розчарувати свого менеджера, свого боса. Тому що я думаю, що він супер, він мега класний, я його дуже поважаю. І я боялася показатися якоюсь, не готовою робити ту роботу, на яку я претендую. І як тільки я зрозуміла своєю головою, що він був на моєму місці, що він починав свою кар'єру менеджера десь там, і що він проходив той самий шлях, мені стало наскільки спокійніше. Підчіпіться від себе, не треба від себе вимагати більше, ніж ви можете зробити. Просто робіть найкраще з того, що ви можете. Помилки будуть, так, будуть, але ми просто на них вчимося. Це досвід. І друге, що я теж почула в інтерв'ю, це те, що якщо ви щось починаєте робити, вас ніколи не будуть чмирити люди, які чогось досягли в цій сфері. Наприклад, до мене ніколи не прийде ютубер, у якого 1 мільйон підписників, і скажеш, і почне мене чмирити. Такого просто не станеться, тому що цей ютубер був на моєму шляху, у нього було 100 підписників, і він знає, наскільки це важко. І те ж саме стосується будь-якого бізнесу. Великий бізнесмен ніколи не прийде до малого бізнесмена і скаже, і почне його чмирити. Навпаки, люди почнуть давати поради і підбадьорювати, і мотивувати, щоб ти теж досягла успіху в цій сфері. А ті, хто чмирять, то хто вони такі? Правда? І якщо так подивитися в цілому, то якщо ти перфекціонізм, то, скоріше за все, ти нічого не робиш. Ти тільки думаєш, гадаєш, як воно могло бути, як воно буде, скільки в тебе буде проблем, або скільки не буде проблем, але ти нічого не робиш. І перфекціонізм позбавляє цього продуктивного, насиченого і наповненого життя. Тож не позбавляйте себе можливості жити більш насичене життя. І тому зараз я така вдячна собі з минулого, яка зробила все-таки ті кроки, які привели мене до того життя, яке я маю зараз. Яка не побоялася, а просто почала діяти. І зараз, коли я знаю, що все можливо, що треба просто повірити в себе і забити на те, що думають інші, просто почати робити ці маленькі кроки, без того, щоб обдумувати глобальний план, як завоювати світ, а просто почати робити ці маленькі кроки. Я знаю, що і я вірю в те, що може бути більше. Я вірю в те, що я можу досягти більшого. Треба просто щось робити. Сподіваюсь, ви відчули трошки полегшення і трошечки надихнулися зробити цей перший крок, зробити цю маленьку дію, яка приведе вас до якогось більшого результату. Це не страшно. Страшно, я знаю. Але воно того варте. Воно 100% того варте. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. До речі, бачу, що ви підписуєтесь. І мені дуже приємно, що у вас вже більше, ніж 100 підписників. Дякую всім, читаю всі коментарі. Тому пишіть, які речі допомагають вам вилізти з цієї ями прокрастинації і перфекціонізму. Буду рада почитати. Всіх обіймаю. Пока-пока. But not flossy, the streets that taught me, I'm just trying to get my niggas paid. We came from Section 8, and I knew I was that nigga since the 2nd grade.